Слов'янський міський голова Неля Штепа звітувала перед депутатським корпусом на 35-й сесії міської ради 23 листопада. У доповіді мер торкнулася роботи органів влади і розвитку міста в період з листопада 2010 року до теперішнього часу. За два останні роки до міського бюджету надійшло майже 660 мільйонів гривень. У всіх галузях міста намітилися позитивні зрушення. Ремонтуються школи, лікарні, дороги. Зрушили з місця багаторічні проблеми комунальної сфери, як то реконструкція очисних споруд та фільтрувальних станцій. Це дасть можливість увеличити мощність фільтрувальної станції до 12 тисяч метрів кубічних в сутки. Це перший етап. Круглосуточно подавати воду на мікрорайон Артема Лісної. Рішити питання безперебойної подачі води, особливо в літній період, в центральну частину міста, посілок Мирний, Артема Лісної, район железнодорожного вокзалу, Мимовку, Собачевку. Строительство фільтрувальної станції також дозволить за счет внедрення нових технологій улучшити качество очистки води і уменшити об'єми покупної води компанії «Води Донбасу». Звіт голови схвалили і прийняли до відома. У Слов'янському виконкомі поменшало заступників голови. З цієї посади за власним бажанням депутати звільнили Тетяну Герко. А також взяли до комунальної власності міста газо-, тепло- і водопроводні мережі, які свого часу належали підприємствам, що збанкрутували і донині не мали власників. Депутати затвердили цілу низку програм з охорони здоров'я та дали згоду на використання природних ресурсів ландшафтного парку «Слов'янський курорт». На території ландшафтного парку одним із землепользователей є Слов'янський лісхоз, державне підприємство. От вони отримали ліміти на площадь 0,2 гектара на вирубку 12,7 кубов старовозрастних і сухостійних деревів. Територія вдоль дороги по вулиці Героїв Труда, яка виходить на трасу, десь в районі МРЕО, напроти МРЕО.